частина, яка ймовірно з того, що Долинська громада відсудить у Калузької райради приміщення редакції «Свідчасту» медполіклініку. Чи це так довго триватиме, як суди з «Укрнафтою», чи лишаться ще цілі ті приміщення, поки за них судитиметься? Дякую за запитання і окремо, до речі, хочу зупинитися на цьому. Ймовірність. Я думаю, що ймовірність 100%. Позов подає прокуратура в інтересах міської ради. Попередньо вивчивши всі нормативні документи, всю доказову базу і так далі, прокурори дійшли до висновку, що це вартує і це 100% там виграшна справа. Калузька районна рада порушила закон. Вони не передали об'єкти, які знаходяться на території громади і забезпечують її там потреби, не передала до 1 липня, як це вимагало законодавство. Вони порушили закон. Більше розкажу. Значить, Калузька районна рада і її керівник вирішили виставити на аукціон право оренди стомат-поліклініки, приміщень стомат-поліклініки. І вже цей аукціон нібито має відбутися вже в понеділок. Ми, звичайно, з свого боку розцінюємо це як намагання торгувати не своїм з боку районної ради. Ми розцінюємо це як незаконні, протиправні дії. І я думаю, що рано чи пізно хтось за це понесе відповідальність. Це стосується керівництва районної ради. Я розумію, що в них там немає ресурсів, вони хочуть отримувати зарплату, їздити по закордонах. Але ну, такий орган точно не потрібний, як районна рада. Про це говорять вже всі в Україні. І за рахунок громади, за рахунок майна громади вирішувати якісь свої питання, ну це, м'яко кажучи, дуже некрасиво. Тому я звертаюся от зараз публічно до керівництва районної ради переглянути своє рішення, відмовитись від незаконної діяльності, бо я зроблю все для того, щоб ви були притягнуті до відповідальності. От все, буквально все. І дуже швидко. Для наших громадян я хочу звернутися, щоб ви також дали оцінку діям керівництва районної ради і тим намаганням торгувати власністю громади. Торгувати тими приміщеннями, які належать громаді, є на балансі зараз нашої лікарні, комунального некомерційного підприємства. Але хтось собі вирішив, не хтось, це районна рада, її керівництво вирішило, що може торгувати, вибачте, не своїм. Таке неприпустимо. І ми зробимо все, щоб або цей аукціон не відбувся, або зробимо інші речі, які унеможливлять відчуження чи передачу в довгострокову оренду, там на 15 років вони вирішили собі. Передачу майна громади десь невідомо кому. Тому питання дуже актуальне. Я думаю, що жителі громади дадуть належну оцінку діям керівництва районної ради, а тим більше, що це виходці Долинської громади. Дуже сумно, що таке відбувається. Суди, я переконаний, будуть тривати дуже швидко, там нема що особливо розглядати, і так чи інакше Долинська громада поверне собі ці приміщення і буде використовувати на благо громади, а не когось невідомо кого. Наталя, пане мер, скільки ще місяців чи років будете вирішувати питання з сиреною по вулиці Облізки? Ви хочете, аби люди йшли в укриття, але її не чути ні на Облізках, ні на початку Грушевського, ні в Старій Долині. Я вже відповідав на це питання. Якщо чути мені додому на Малій Турі, яке знаходиться за декілька кілометрів від сирени, то тут за декілька сот метрів точно чути. Олексій, в селах Хлопінка і Грабів не вмикають освітлення взагалі. Прошу таки вмикати. Вже відповідали на це питання. В літній період не було ніякої потреби його вмикати. Зараз буде потреба, будемо вмикати. Анатолій, по вулиці Грушевського від Ощадбанку до світлофора темнота. Пройдіться по тому тротуарі, можна зламати голову. Вже відповідали на це питання щодо освітлення. Рипаков В'ячеслав Геннадович. Я ВПО, інвалід третьої групи з дитинства. Яким чином я можу отримати гірське посвідчення для перерахунку пенсії?
звернутися в ЦНАП і отримати. Аналогічне питання. В'ячеслав Геннадійович. Зверніться в ЦНАП, є відповідне роз'яснення регіонального відділення пенсійного фонду, що таке може видаватися, видимо і отримаєте. Андрій, в знак поваги повішайте прапор Словаччини біля міської ради, тому що ця країна також сильно допомагає нашій країні. Дякуємо. Ми зараз замовили, виготовляємо прапори і дані із Словаччини також. У нас є ще 3 флагштоки вільні. Я думаю, що вони всі будуть заповнені і, можливо, ще треба буде доставляти. Нас багато країн допомагає. Міста побратими і організації різні. Тому ми максимально стараємося всіх уважити і кожному подякувати. Любов, 18 серпня пам'ятник купцям за Україну було 20 років. Ви навіть не зуміли поміняти лампочки в прожекторах, які його підсвічують, дуже негарно. Ті прожектори, вони працюють, і там ніяких проблем немає, але вмикаються разом із вуличним освітленням. Раз ми не вмикали вуличне освітлення, відповідно не вмикаються і прожектори. Там нема окремої підстанції, тумблеру чи ще чогось, який би включав ті прожектори. Ростислав, чи можна, щоб європейці, ті волонтери і ті країни, які нам допомагають, щоб вони посприяли відновленню і збереженню дитячої лікарні в Старій Долині? Адже зараз іде евакуація східної частини країни, і в нас в сусідніх громадах дуже багато дітей. Зимою, коли багато вірусів входить, вони можуть звертатися в нашу лікарню. Можуть звертатися, звертаються, і лікарня надасть всі послуги і щодо лікування, і щодо збереження здоров'я, в тому числі дітей. Окремо, що ми дякуємо європейським друзям і волонтерам, які допомагають. Зараз наші турецькі друзі розглядають питання можливості купівлі котлів для дитячої лікарні. Тому цей процес іде. Я дякую, що ви звернули увагу, але ми пам'ятаємо про неї. Звичайно, там і треба зробити утеплення стін ззовні. Вже зробили звідси від дороги, але звідти з двору немає утеплення, його треба зробити. Також потребує ремонту внутрішні частини. Якісь приміщення були відремонтовані в попередні роки. Багато ще потребують ремонту. Можливо, таке, що ми переведемо це відділення в інші приміщення, зробимо ремонт і потім вже після ремонту зможуть повернутися. Варіантів є багато. Працюємо зараз також з Укрнафтою над можливістю їхнього долучення до ремонту. І є розуміння і з боку керівництва, що вони також долучаться до цього. Працюємо. Андрій, пане мер, в нашій області в 5.00 закінчується комендантська година, але день вже сильно зменшився, тому прошу, аби не тільки у вечірній час вимикали вуличне освітлення, а від закінчення комендантської години до повного світанку, коли вже на дворі видно. Сподіваюся на розуміння. Дякую, Андрій. Звернемо увагу. Анатолій, доброго дня, пане мер. Чим можливим і доцільним є створення якогось місцевого телебачення нашої великої громади? Чи можливо заключити якийсь контракт з обласним телебаченням для висвітлення новин Долинської громади, як це практикується в Стрию і Коломиї? Дякую за запитання, Анатолій. Ми проговорювали це питання із нашим обласним телебаченням, з телеканалами. На це, відповідно, треба закладати якісь кошти. Цього року, чи, відповідно, минулого року при прийнятті бюджету депутати зняли всі кошти, які йдуть на висвітлення діяльності Ради. Там рівно нуль в бюджеті і, відповідно, немає можливості зараз укладати якісь такі договори. Якщо депутати зрозуміють, що це дійсно для громади потрібно, і промоція громади, і щоб про неї чули на рівні області, на рівні України, це і потенційні інвестори і так далі, то тоді закладуть бюджет. Або ми змінимо бюджет, внесемо зміни поточного року, скажімо, за підсумками 9 місяців. Якщо не буде у депутатів такого розуміння, а вони приймають бюджет, то, відповідно, і не буде такої можливості. Щодо створення власного телебачення, це досить дорого і накладно. Однозначно краще заключити з договори, скажімо так, провідними
обласними телеканалами. І тут я не думаю, що це якісь такі величезні кошти. Але тим не менше, зараз в бюджеті є рівно нуль на ці витрати, тому питання зараз не може стояти. Ми над цим думаємо. Коли будуть можливості, то що зробимо? Ну, нема можливостей, значить нема. Любов, чи можливо готель Карпати реставрувати для ВПО? Можливо, варто подати десь цю інформацію в область чи Київ, що в нас є такий об'єкт. Можливо, реставрувати і, можливо, помістити. І подали інформацію в обласну військову адміністрацію. Я вже і на рівні контактів з керівництвом, і на рівні публічних інтерв'ю про це звертаю увагу, і в правоохоронні органи подав, в Службу безпеки України і так далі. Ну, поки що питання стоїть на місці, тому що це об'єкт приватної власності, там якісь суди, податкові, інші застави, і чомусь це не рухається. Хоча я не розумію, чому. У воєнний час рішенням військової адміністрації це можливо зробити. І це питання політичної волі і характеру керівництва, а не ну, якихось моментів. Це моя думка, і тут те, якби, питання за військовою адміністрацією, за правоохоронними органами, чи вони зможуть навести порядок. Важелів вплив в місцевого, органу місцевого самоврядування, на жаль, немає. Але я обходив там весь той комплекс, весь готель разом із заступником, пройшли кожен поверх, кожну кімнату. Можна зробити? Можна. Бажання би було. З боку або держави, або військової адміністрації це взяти або собі у власність державну, або передати в комунальну громаду, і ми зможемо там зробити. Денис, працівники малювали розмітку на проспекті Незалежності, але біля епіцентру намалювали тільки суцільну смугу, а стрілки і інші елементи, які ще малював епіцентр при відкритті, так і не намалювали. Прошу малювати розмітку згідно організації руху, також прошу біля всіх перехрестів намалювати стрілки на кожну смугу, аби водії знали, з якої смуги куди можна їхати. Дякую. Дякую, Денис, за запитання, за зауваження. Звичайно, будемо робити. Є відповідні розроблені схеми організації дорожнього руху. Відповідно до тих схем буде наноситися розмітка. Ми провели тендер, закупили фарбу відповідно. Будемо зараз робити роботу. За стрілки слушне зауваження. Звернемо увагу, обов'язково ми ще, крім самої розмітки, повинні оновити пішохідні переходи, бо вони вже в такому ну, не дуже стані. Відповідно, зробимо і це, але ну, не все відразу. Я вже сказав раніше, 11 людей в нас комгоспу служить зараз. І насправді робочих рук не вистачає, щоб і значить, сміття вивозити, щоб і освітлення всюди робити, щоб і ремонт по дорогах в місті і в селах робити, щоб і розмітку. Звичайно, стараємося в міру можливості. Любов, пане мер, чому так рідко викладаєте нові випуски цієї рубрики? Ну, є об'єктивні причини. Ми будемо старатися, безумовно, аби якомога частіше. Я від себе все можливе робити. Так, на сьогодні все. Дякую вам за вашу небайдужість, за вашу активність. Переконаний, що таким чином ми зможемо багато питань вирішити. Тих питань, які вас турбують.